Протягом тижня ми зібрали питання від молоді до міського голови. У списку й питання про особисте, й про благоустрій міста та плани на майбутнє. На кожне з них міський голова дав щиру, відверту відповідь. Напередодні Дня молоді ми звернулися саме до цієї верстви населення і запитали, що ж вони саме хочуть дізнатися від вас. І склали такий список питань. Перше питання – чи вдається вам поєднувати таку відповідальну і складну роботу із сім'єю? Це важко. Я вибачаюсь перед своєю сім'єю. Про це, мабуть, краще в них запитати, але я намагаюся бути ще й гарним батьком і чоловіком. Не завжди вдається поєднувати, але я намагаюся бути гарним і там, і там. Що ви робите у вільний від роботи час? Ну, мабуть, сплю, бо це єдиний вільний від роботи час. Коли вже друге око закрив, то ти вільний. А коли ти перше око відкрив вранці, то ти вже фактично на роботі, бо твої думки пов'язані саме з цим. Вільного часу обмаль, коли він є, то це пов'язано з першим питанням, я приділяю його сім'ї. Яка ваша найулюбленіша книга? Ну, найулюбленіших, мабуть, немає. Можу сказати, що зараз читаю. Це «Місто стартапів», це Рубен Нюманхаус, який, до речі, був в Славутичі 2 роки назад. «Місто стартапів» – це про Амстердам. Звичайно, це мегаполіс, і ми не можемо порівнювати Славутич з Амстердамом. Але деякі речі звідти можна взяти для Славутича. Чи уявляли ви себе в дитинстві мером? Ніколи. А тоді ким мріяли стати? Ой, це окрема історія. В дитячому садочку, коли був випуск, і всіх питали, хто ким хоче бути. Звичайно, хлопчики хотіли бути космонавтами або танкістами, то я сказав, що я хочу бути директором. Це викликало сміх в залі, і моя матуся аж почервоніла від такої відповіді. Ким хотів бути? Хотів бути певний період лікарем, потім якось ця мрія зникла і з'явилась мрія бути економістом, в економічну сферу йти. Врешті-решт закінчив банківську справу, але в банку жодного дня не працював. І так доля склалася, що сьогодні я міський голова. Які у вас виникають емоції, коли ви чуєте або читаєте про себе щось погане? І як ви з цими емоціями справляєтесь? Це сучасна українська політика. Без цього, на жаль, її сьогодні немає. Мені це не подобається, звичайно, але я інколи жартую. Я собі зробив пластичну операцію, і в мене тепер з цим все добре. Я собі вирізав нерви, і в мене їх просто немає. Я нормально на це все реагую як на політику. Яку б ви дали характеристику своїй професії, знаючи вже всі її нюанси? Я б ще більше погодився з тим, хто був до мене, з Володимиром Удовіщенко, який казав, що робота міського голови – це каналізація, беручи слово в лапки, як сферу соціальних послуг. Це найбільш правильна характеристика того, чим ми займаємося, як міська влада, як місцеве самоврядування. Це комфорт для людей, створення цього комфорту і максимальне зменшення негативних речей. Який ваш улюблений супермаркет або кав'ярня у Славутичі? Я цього сказати не можу, бо це вже буде, по-перше, реклама. Не хочу, щоб це використовували. Мені всі подобаються, особливо ті, які виникли завдяки самим славутичанам. Тобто є мережеві магазини, а є ті, які створені безпосередньо славутицькими підприємцями. От, мабуть, вони мені більше подобаються, бо в них трошки більше душі. Але подобаються всі. Дякую всім нашим підприємцям за те, що вони вірять в Славутич і довіряють міській владі, відкривають тут бізнеси і сподіваються на краще майбутнє. А славутичан закликаю, купуйте в Славутичі, йдіть до славутичських кав'ярень, купуйте в славутичських магазинах. Не варто виносити гроші з Славутича назовні, а краще їх приїздять до нас. Зрозуміло, за тими речами, яких в нас немає, ми можемо поїхати і знайти їх в інших містах. А те все, що є в Славутичі, мені здається, воно досить гарної якості і воно варте уваги. Чи боїтеся ви захворіти на COVID-19? Ну, боюсь чи не боюсь, мабуть, не відповім. Не хочу точно. Я ж нормальна людина з здоровим глуздом. Захворіти на хворобу, яка не лікується, а лікуються лише симптоми, мабуть, треба бути зовсім безглуздим. Тому бажання такого немає, але сказати, що це якийсь страх, з цим треба навчитись жити, приділяти увагу особистій гігієні, приділяти увагу тим обмеженням, які існують сьогодні, які мають рекомендації від фахівців,
і тоді все буде добре. Тому тут остраху немає, але є небажання. Коли плануєте закінчувати ремонт другої школи і що ж там все ж таки буде? По оптимістичним прогнозам, закінчення ремонту планується до 1 вересня, але це дуже оптимістичний прогноз, тому що цей ремонт залежить від обсягів фінансування від будівництва з Хаяту, а будівництво сповільнилось і, відповідно, кількість ресурсів, обсяг коштів зменшився, які є на сьогодні. Вони будуть всі, але сьогодні їх трохи менше. Тому, можливо, це затягнеться ще й на осінь. І коли ця школа буде готова, це буде сучасна початкова школа з новим обладнанням, з новими меблями. Все повністю входить в проєкт, і ми бачимо її як сучасну початкову школу. Коли планується закінчення ремонту спортивного майданчику у Бакінському кварталі? В Бакінському кварталі ми зробили основу для цього майданчика разом з майданчиком в Чернігівському кварталі. Це пов'язаний проєкт, це спільний проєкт з НАЕК «Енергоатом». А вони нам подарували сертифікат на 950 тисяч гривень. Частину робіт ми зробили за кошти міського бюджету, те, що вже зроблено. А на саме покриття, на резину, яка буде на цьому майданчику, гроші отримані від НАЕК. Вони у вигляді авансу сплачені підряднику, і ми чекаємо лише стійкої сухої погоди для того, щоб вони за тиждень все зробили. Я сподіваюся, що максимум до кінця липня ці два майданчики будуть зроблені, а далі ще буде питання стояти огорожі майданчика в Бакинському. Ми це беремо на себе, і найближчими місяцями ця огорожа також з'явиться. Зараз буде перевірка на чи знаєте ви молодіжний сленг, чи поновлять локацію Крісти. Локація Крісти в мене за спиною. Це принципова позиція після того хайпу, я знаю молодіжний сленг, який підняли навколо колон арок напроти палацу дітей та молоді. Тому ми залишили цю локацію такою, як вона була до цього. От тепер можна порівняти, які були колони перед ПДМом, бо зараз Крісти такі, і які вони стали. Ми витримаємо цю паузу і в наступному році локацію Крісти доведемо до такого ж стану, як і арки перед ПДМом. Зараз ми знаходимося на інварці, тут також такий трошки занедбаний стан. І от молодь цікавиться, чи повернуть сюди зону Wi-Fi і світло? Тоді я хочу домовитись з молоддю, що ми зробимо це спільно. Я беру на себе зону Wi-Fi, щоб вона тут відновила роботу, якщо карантинні обмеження не будуть нам забороняти. Тут з'явиться світло, але з іншого боку, я хочу, щоб от конструкції ці, які ми бачимо, в такому стані вони не були від нашої молоді, і вони приділяли цьому увагу також. Вони тут знаходяться, це їх місце. Ну чому воно в занедбаному стані такому? Це не прийшли дорослі, повиламували дерев'яні реєчки для того, щоб зіпсувати гарні конструкції для сидінь. От, якщо ми спільно реалізуємо, я готовий взяти на себе частину Wi-Fi і освітлення, а молодь при нашій участі, матеріали, я думаю, ми спільно знайдемо з підприємцями, вийдуть на таку толоку на інлайті і приведемо його до ладу. Ну класний же ж майданчик. От ми сьогодні сидимо плюс 30 на вулиці, а тут не жарко, навіть трошки холодно, як вроді кондиціонер працює. Тому так, я готовий до цього долучитися, але спільними зусиллями. Чи будуть покращені умови в притулку для собак? У нас немає притулку для собак, у нас є карантинний майданчик, він має функцію перетримки. Але через наше гуманне ставлення до наших менших друзів, і це правильно, я переконаний в тому, що це правильно, ми їх утримуємо там довгий час. Хоча цього не повинно відбуватися на таких майданчиках. Замість цього ми повинні побудувати сучасний, якісний притулок, скоріш за все, залучені в тому числі кошти певних грантових програм, і напрямок цей опрацьовується, є концептуальне бачення, як воно повинно бути, є місце. Ми з головним архітектором проїхались декілька локацій ще рік назад разом з нашими американськими партнерами. Цей притулок буде, але він буде інший. Цей майданчик, він повинен врешті-решт зникнути просто як такий, тому що він не відповідає жодним нормам притулку, а як майданчик ми не погоджуємося його тримати. Тому що тваринка після майданчику повинна або потрапити в сім'ю, або, вибачте, є інший процес автаназії, який би не хотілося б застосовувати. Тому для цього треба сучасний нормальний притулок для безпритульних тварин, для таких тварин, які потребують перебування саме там.
А ті, які є на волі, і такі тваринки в нас є, ми їх знаємо, вони стерилізовані, вони прищеплені. На жаль, щороку з'являються нові цуценята або кошенята, і вони не з'являються самі по собі. Це означає, що ми знову втратили людське обличчя і викликали когось на вулицю. І потім цей процес поновлюється. А в сьогоднішній Україні прибрати з вулиць безпритульних собак чи котів нереально. Нереально. Якщо навіть це зробити в одному містечку, то, повірте мені, через місяць з'являється нова популяція, тому що вони прийдуть з інших регіонів. Це об'єктивна реальність. Але слідкувати за ними треба і доглядати треба. Ми намагаємося робити як можна найкраще. І, здається, за останні 2-3 роки ми досягли певного успіху в цьому щодо щеплення, щодо стерилізації. І дякую, до речі, молоді, яка приділяє увагу нашому майданчику, не притулку, а майданчику, вигулює собачок. Це для них дуже важливо. А в минулий рік я сам долучався до подібної ситуації. Ми займалися тим, що роздавали цуценят, які народились на вулиці. І дякую всім, хто долучився. Більше 40 цуценят було роздано, які могли б залишитись на вулиці або в цьому нашому умовному притулку. Тому все починається з виховання в сім'ї, ставлення до тварини. Як ти до цього відносишся, щоб вони не опинялись на вулиці? А майданчик повинен зникнути, а замість нього з'явитись нормальний сучасний притулок для тварин. Якщо говорити про домашніх улюбленців, у вас же є, да, собачка? Дві. А хто займається їх вигулом? По-різному. По-різному. Звичайно. Ви відповідальний хазяїн, берете з собою пакетики? Обов'язково. Це принципова позиція. Прибрати. Моїй собачці не повинно бути за мене соромно. От я це трактую саме так, і коли роблю зауваження іншим господарям собачок, кажу, ну давайте зробимо так, щоб вашому вихованцю не було за вас соромно. Не вам за нього, а йому за вас, тому що ви відповідаєте, ви взяли на себе відповідальність. Звичайно, коли ми першу собачку заводили, то це було так, тато, давай купимо, ми будемо гуляти, кормити, все нормально, тут тільки купи. А звичайно, потім татусь брав водочок, а ще дуже цікаво, бо вона, та яка старша, любить зранку там о 6-й заскочити на мене, сісти і казати, вставай, будеш мене годувати. Вона так не вчиняє з жодним членом сім'ї, окрім мене, не знаю чому, тому я приділяю їм увагу також, і це члени сім'ї, тут по-іншому бути не може, якщо вже в тебе є домашній улюбленець, він повинен бути членом сім'ї, інакше це не щиро. Де у Славутичі можна погуляти та відпочити? І чи планується відкриватися якісь клуби або подібні заклади? В нас є де погуляти і відпочити, починаючи з активного відпочинку на скейт-парку, на стадіоні. Найближчими тижнями відкриється фактично новий стадіон, це спортивний майданчик біля 4-ї школи, якщо ми кажемо про спортивний напрямок. Інфраструктура Славутича щодо активних і інтелектуальних розваг дуже розвинена. Нам, можливо, не вистачає масштабності. Я з цим погоджуюся абсолютно, але і ринок Славутича трошки замаленький. Для цього достатньо доїхати до Чернігова, коли ми кажемо, от Чернігов розвивається. Це класно, що Чернігов розвивається. Це нам на користь, тому що нам ближче стає та сфера послуг, яка не може бути в маленькому містечку. Об'єктивно не може. Ну, навряд чи в нас може з'явитися аквапарк місцевого рівня. Регіональний, так, про це можна вести диспут, але знову ж це інвестиційний проєкт, і тут інвестор повинен для себе рахувати. Тому що ринок самого Славутича дуже малий. Що планується в Славутичі? Ну, ми повинні починати освоювати наш котлован, наше сухе озеро. Класна локація. Зберігати мрію про те, що тут в якийсь період з'явиться вода, бо її просто необхідно мати в Славутичі. Але сьогодні в такому вигляді його вже можна використовувати. І є думки щодо велотраси, велотріал траси. Цю локацію ми будемо освоювати. А де відпочити в Славутичі, мені здається, що і місць для розваг вистачає, і нічні клуби є. І є не дуже з гарною репутацією нічні клуби. За ними ми слідкуємо по системі відеоспостереження. Вони нам створюють певного клопоту в сфері правоохоронних відносин, але це сфера розваг, сфера індустрія розваг, яка реагує на ринок, знову ж таки. І розваги для Славутича – це все-таки, скоріш за все, подіїві речі. Тобто фестивалі, конкурси, квести і все таке інше. Ну і хотілося б розвивати
частину нашу на Дніпрі. Це наш якір, всю цю територію і відпочинку, і розваг водних. І така мета є, щоб ми перетворили якір на якісну зону відпочинку. Вже прийшов до цього часу. Ми трошки заговорили про відеоспостереження, і от якраз на цю тему є питання, чи буде покращена система відеонагляду в місті, і сайт SmartLink не працює, і жителям не відстежити, що відбувається. Чому? Цією системою користується наш моніторинговий центр. Система виведена на монітори Нацполіції. Поліція активно користується в ті моменти, коли треба відтворити подію. Тобто це не спостереження в онлайн-режимі, а коли щось трапилось, відтворити подію, як це відбувалося, або відстежити, куди почав рухатись почала рухатись та чи інша людина або транспортний засіб. Це все працює в нас. Ну, вже, мабуть, якщо порахувати з школами, дитячими садками, де у нас є відеоспостереження за парковками для велосипедів, ну, це більше сотні камер сьогодні в Славутичі є. І вони в якісному стані, вони сучасні, з сучасною системою. Хотілося б, щоб вона була більш інтелектуальна з використанням нейронних мереж штучного інтелекту. Але сьогодні це достатньо дорого для малого міста. Я про це мрію, що в найближчому часі в нас з'явиться саме така система. А технічно ми до цього готові. Тобто залізо в нас є, воно працює. Ми закрили доступ для всіх саме з метою безпеки, з метою відстеження, тому що цим користувалися не лише пересічні громадяни, містяни, молодь, але ще й ті, в кого були негарні думки, і вони могли моніторити, в який період часу скоїти злочин буде найкраще, і як уникнути відеоспостереження саме при скоєнні злочину. Тому ця система закрита, але вона відкрита для правоохоронних органів, для систем безпеки, для охоронних структур. І на будь-який запит будь-якого мешканця міста, якщо він буде обґрунтований, ми можемо дати запис тієї чи іншої події, з цим проблем немає. Чи є ви активним користувачем Ютуб, і на які канали на Ютубі ви підписані? Я не активний користувач Ютуб. Я дивлюсь Медіа1 на Ютубі, тому що в мене пакет телебачення не включає в себе Медіа1, це пакет від Укртелекому. Ми вже не перший місяць намагаємось домовити, щоб все-таки включено було і Славутицьке телебачення, принаймні для славутицьких користувачів пакету від Укртелекому. Тому тут місцеві канали дивлюся, а так це не є якісь окремі канали, це, скоріш за все, цікаві відео, цікаві події, які варті уваги, тоді я є користувачем Ютубу. Насправді я не активний користувач. Чи граєте ви в ігри на телефоні? На жаль, ні. На жаль, відверто. А мали такий досвід взагалі? Ну, в Тетріс точно грав в школі, тоді ще мобільних телефонів не було. Звичайно, це розвантажує тебе, це дає можливість трошки відволіктись, але останні роки я не пам'ятаю, щоб мені вдавалося це робити, бо часу, на жаль, не вистачає. Ну і останнє у нас питання звернення, ми вам його передаємо. Передбачити у бюджеті кошти на проведення ремонту приміщення вільного молодіжного простору, оплачуваних стажувань молоді в виконавчих органах місцевого самоврядування та преміювання молоді від 14 до 35 років за внесок у розвиток громади, подібно до національної премії, якщо це можливо. Це можливо. В нас є премія від міського голови для молоді, яка має досягнення певні. А за особистий внесок в розвиток міста для молоді премію, ну, її можна започаткувати. Я вважаю, це класна пропозиція, це цікава мотивація може бути. Щодо молодіжного простору, ми в позаминулому, мабуть, році, чи в минулому, я вже не пам'ятаю, зробили молодіжний простір на базі Збіцу в московському кварталі. Зараз розглядається інша локація, її справді треба відремонтувати, щоб вона була більш придатна для використання. Але необхідне обладнання в нас в молодіжному просторі вже є. І навіть є певна філософія, коли ми кажемо, ну, знайдіть ще в Україні, де можна провести дискотеку в бібліотеці. Да, от у нас бібліотека використовується молодіжним простором, в тому числі для проведення дискотек, і це класно. Це класно. Беремо в роботу доручення ваше. Обов'язково зробимо. Ну і наостанок, у неділю буде День молоді. Може, привітаєте молодь від себе?
Ви знаєте, молодь – це найефективніша, найрушійніша сила суспільства. Насправді від молоді залежить навіть не майбутнє, а сьогодення, тому що вони створюють от той попит на сучасні технології, на сучасні зміни, на розвиток інфраструктури. Тому хочу побажати, залишайтесь такими самими активними, небайдужими до рідного міста. Любіть це місто, поважайте його і любіть себе в Славутичі, і Славутич собі. І тоді все буде добре. Святом вас, гарного настрою, суперемоцій, і щоб все було добре. Бережіть себе.